До інших тем та подій Святий Миколай відвідав Антонівську загальноосвітню школу-інтернат Новоодеського району. Організував зустріч дітлахів з чудотворцем обласний благодійний фонд «Доброта і довіра». Вже п'ятий рік поспіль представники благодійного фонду «Доброта і довіра» напередодні новорічних свят відвідують школу-інтернат в Антонівці, везуть концертну програму та подарунки. Об'їздив у нас по області і по городу Ніколая різні інтернати, реабілітаційний центр, ми дуже плотно з ним, за всім співпрацюємо. Я розумію, що от таким от інтернатом, який знаходиться у чортах на куличках, мало що достається іменно внимання, тому що завжди тяжело дійсно доїхати. Ну, ви з нами сьогодні, да, їхали, 3,5 години дорога, ужасна дорога. Сьогодні діти з самого ранку, мабуть, і вночі вони не спали, чекали з нетерпінням цього свята і на подарунки, які нам обов'язково привозить цей фонд. Діти отримали ті подарунки, які замовляли у листі до Святого Миколая. 9-річний Ярослав мріє стати професійним футболістом, тому у подарунок попросив у чудотворця м'яча. Я дуже радий за м'ячик, бо я дуже займаюся спортом і люблю футбол. І я дуже радий за сьогоднішній день і за сьогоднішнє свято. Планую стати у майбутньому професіоналом по футболу. Святково-концертну програму для учнів інтернату підготували їх же однолітки – учасники дитячих танцювальних та вокальних колективів благодійного фонду. Серед них і 7-річна Амелі. Дівчинка рік займається танцями і вже не вперше бере участь у благодійних заходах. Я коли їздю, мені тільки радість дається, тому що я люблю їздити і всього такого. Тому що я хочу, дуже хочу подарувати інтернатським дітям радість. Кожен, хто написав листа Святому Миколаю, отримав те, що забажав. Я прислала Святого Миколая, що він мені подарував наручні часи та косметику. Мої бажання здійснилися, мені дуже подобається і я дуже дякую за це, мені дуже сподобалось. Я просила кеди, свято кеди, і просила також реперку і небагато цукерок. Я подякувала за те, що вони нам роблять і дуже була вдячна їм за все. Наразі в інтернаті навчається 154 вихованця. Це діти з малозабезпечених сімей, хлопці та дівчата, чиїх батьків позбавили батьківських прав або сироти. Наталя Забазнов, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.